Увага! Шалені знижки від Розпакуй ТВ. Лосини Індиго. Ваш неймовірний комфорт і чудовий зовнішній вигляд зі знижкою. Усього від 299 гривень. Лосини Індиго – це справжня знахідка для гардероба. Не сковують рухів і виглядають зовсім як джинси. Чудово доповнять як повсякденні образи, так і образи на вихід. Лосини Індиго – саме та річ, яка має бути у кожної жінки. Універсальний розмір гарантує ідеальну посадку. Ущільнений широкий пояс сформує красиву лінію талії, знівелює недоліки фігури. Еластичний матеріал на основі бамбука відмінно підтягне фігуру, візуально прибере декілька розмірів. Те, що треба. До того ж, лосини Індиго дуже зносостійкі. Ви можете прати їх безліч разів. Вони завжди будуть виглядати як нові. Встигніть замовити модні, красиві лосини Індиго від Розпакуй ТВ зі знижкою. Усього від 299 гривень. Кількість товару обмежена. Лосини Індиго виглядають як джинси, а зручні як домашні штани. Телефонуйте!